принципі, непогано на Атлас Вікенді. Я не маю поняття, чи мене чути, чи ні, але ми знаходимося реально на крутєцькому фестивалі, який називається Атлас Вікенд, попри те, що нас не акредитували. Нічого страшного, не збідніємо, в нас є бабло. Чому він крутєцький? Ну, бляха, подивіться, я от зараз говорю, а тут Тоня Матвієнко співає. То саундчек, він відбувається просто так, там от Мірзоян ззаді стоїть. Ей, ніхіра не видно, але він є. Кажи, що тут відбувається, Тоня, кажи, заговори. Вже говорю. Усі вітання від Тоні Матвієнко. Просто вова. Там Мірзоян, я втікаю. Баба! Баба на горі! Шановні, баба! В Києві дохріща всяких баб, ми не розуміємо, що вони. Це сніп тримає, чи що? Чи сніг? Сіно тримає. Сіно. Мішок. Жито. Жито, пшениця як і всяка пшениця. Баби львівські. Баби, що сидите на лавці? Кого обговорюєте? Постим фотки. Постите фотки? Нормальні якісь? Мар'яна? Оп! От і рейтинг підняли. Мар'яна та людина, яка постійно піднімає рейтинг моєї програми. 30 переглядів, то вже в минулому, 40 переглядів, то в теперішньому. Хто ти є, чоловік? Привіт, мене звуть Тіма, я є одним із учасників гурту Флайза, який сьогодні виступає на фестивалі Атлас Вікенд, і дуже радий бачити таких гарних друзів саме на цьому фестивалі. А на кого ти б реально хотів сам подивитися? На Дрімбо Дадзигу тільки що подивився, але мене витягнули мої друзі. Хочу подивитися на Тараса Чубая, але не впевнений, що мої козаки дочекаються, бо хочуть їхати. Ну, кого? Там Апокаліптика, а ви сьогодні один день їдете, так? Їдемо, так. На жаль, така халепа. Залюбки на сльозу подивлюся, де там сльоза. Прошу мене на день народження. Тарас, прийди до мене на день народження. На 9 годину в Данте в середу. Що буде там робити? Будуть наркотики? Ні. Не прийду. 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 Спеціально для тебе всі заберемо. Проти наркотиків. Зараз буде мініатюра. Чим мені подобаються камери Hero Pro? Так от. Словом, тут дуже багато людей, дуже багато цікавих, багато світловолосих, темноруких. Також є трохи людей красноокіх тут на фестивалі. Дай Боже здоров'я! Привіт! А хто на фестивалі реально найгірший? Всі завжди от там хвалять когось, ще щось. А от музиканти, які парафінюють де одного, це дуже прикольно. Хто найгірший? Ну, я би сказав, вчора погода була найгіршою, але це теж було терпимо, тому що реально, коли класний фестиваль, класна движуха, все можна пробачити і погоді, навіть і Господу Богу, і зрештою потім подякувати за те, що реально відбувається такий класний фестиваль. На кого найбільше чекаєш? У мене сьогодні немає одного особистого хедлайнера, я прийшов на всіх, я постараюся встигнути на багато сцен, бо вчора я на деякі сцени навіть не знайшов, де вони знаходяться. А можна якось так стереотипно взяти і відмінити ті всі стереотипи щодо того, що рокери слухають рокерів? Кого там, я не знаю, там з реперів, з танцювальної музики, фанат Івана Дорна? Для мене вчора те, що найбільше вразило, мабуть, це був Noize MC. Хоча він тільки умовно репер, бо там рок-музики теж багато, так. Реально. Але все-таки він в першу чергу він поет, от як на мене. Хоча він класний музикант, але поет він іще крутіший. І от я це все побачив вчора наживо, ці фрістайли, ти чого не почуєш в записах, ну реально мега-крутий чувак. Дуже цікаво, до речі, про фрістайли. З чим римується Mad Heads? Ну є такі... Всі рими. Всі ми не озвучимо, тому що тобі доведеться забіпати. А скажи, ми запікаємо, чи серйозно запікаємо? Пі***. Шановні, я зустрів тут колектив Рукаш, Янца зустрів. Янцо співає реп, як виявилося, що можете переконатися просто зараз. Так, Дірочка, помагай. Суть у нашому районі, кози, вівці, воли, коні, суть, телята і вики, барани, сусвині, пси. Кури, гуси, когути.
Лем не мовчить, каждый дюкаті гучить. Лем не мовчить, дюкать фіткать візачить. Лем не мовчить. Суть, коротше, всі суть. Судді гаврики і янці. Дякую за увагу. Шановні парафіяни, ми тут зібралися трохи в Києві, в хорошій студії. В Києві дуже гарно нас прийняли, подивіться, який гарний стіл. Просто чистий, багатий, все по-доброму. Говоримо на цікаву тему. Яка тема? Я піджейка сьогодні. Тема піджейка. Тема Z-Games, панове. Всі з 4 по 7 до директора Z-Games. Я директор Z-Games. Тема 4-7 серпня в Затоці Z-Games. Найкращий спортивно-музичний фестиваль. От, ми не просто так вибрали цю позицію. На стадіон Олімпійський, думаємо, що треба... Стадіон імені Вакарчука. Так. Якщо він збирає більше, ніж М'юз, ну що я можу сказати? Це от, просто думаємо, що креативити треба з класним видом, правильно? Стопудово. Ну, щоб якось перло. Хто хедлайнером буде? Кажи. Ти не знаєш, кажи правду, що ти не знаєш. Ну, наразі хедлайнер Полок & Фоль. Це трансовий діджей номер 2 після Тієсти. Це факт. В нього є Греммі, саме він написав кучу музики для таких саундтреків всякі там. Ну почитайте. Ну то не так, що пенсіонер якийсь, ні? Ні, він крутий. Блін, він придумав фактично транс. Він реально, він дуже крутий. Пенсіонер. Борисенко, співай свою пісню. О, а не чужу. Треба, ні. Наспівай нам Окенфольда, наспівай нам, давай. Головний режисер трансляції на Мегого, до речі. Що за рибки? Как это какие? Это же карасики. Это же халмач из дефиш. Халмач из дефиш. Фанатка скутера. На. Хтось каже, що користуватися лаком – це неприродньо. Я не погоджуюсь. Ви знаєте, як англійською буде дружба народів? Дружби народів.